Зараз ми зробимо тренувальний пуск для того, щоб ви побачили, як працює собака в реальних умовах. На даному етапі собака шукає, вона не бачила, де я, вона не знає, де я. Вона обшукує територію, відповідно, вона знаходить потерпілого і голосом позначає, де його місце. Тобто, де він знаходиться і чекає до моменту, гавкає до моменту, поки підходить провідник. Шукати людину без допомоги інструктора німецьку вівчарку Фіону і ще декількох собак з України навчали в Португалії. Собака тернопільських рятувальників – єдина на цих навчаннях отримала сертифікат з пошуку людей за методом Аркон, розповів кінолог Тарас Жук. За його словами, Фіона працює разом із ними 2 роки. До цього допомагала шукати людей з кінологом. В Португалії Фіону перевчали на інший метод – метод Аркон, який дозволяє собаці працювати більш автономно, там загострюється автономія. Нового – це те, що кінолог по методу Аркон залишається на місці під час пошуку, а собака більше задіює свої ресурси – нюх, слух, запах. Тобто кожен день ми напрацьовували більшу автономію для собак. Навчання в Португалії тривало 3 тижні, розповіла начальниця кінологічного відділення пожежно-рятувальної служби Тернопільщини Катерина Кузик. Навчання в нас проходило як теоретичне, так і практичне. Теоретичне навчання в нас починалося 8:00 ранку, закінчувалися в нас заняття вже близько 8:00 вечора. Тобто ми виїжджали на тренувальний центр безпосередньо в будь-який час доби, тобто чи це ранок, чи це обід, чи це вечір. Чи це дуже спекотно, чи це прохолодно. Тобто собака вчиться в будь-яких умовах, за будь-яких температурних режимів, для того, щоб вона знала, як це працювати, що робити, і щоб вона в якийсь певний момент не відмовилася від такої роботи, тому що вона просто не знає, що це таке. Практичні заняття проводилися як в техногенному завалі, тобто собака повинна була знайти на різних глибинах, на різних висотах умовного постраждалий. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.